Куточок Криму на Троєщині. Парк з назвою «Наш Крим» відкрили сьогодні в Києві. Тут висаджені рослини, притаманні кримським широтам, а саме лаванда, фундук, скоро тут з'явиться і інжир. А ось бесідка, виконана в кримсько-татарському стилі, розробкою якої займався кераміст Рустем Скибін. Где-то около 10% крымских татар уже покинули Крым, и они переселились в материковую часть Украины. И самая большая часть, это где-то около 10 тысяч крымских татар в Киеве. Поэтому для их поддержки, для их развития культуры, сохранения самобытности очень важно. Но еще важнее – это моральная поддержка для тех, которые остаются в оккупации. Они чувствуют, что они не одиноки, что у них есть государство, которое заботится о них, которое думает о них. Это очень важно. 2 роки тому Мустафа Джемільов з паном Чубаровим прийшли до мене і спросили, де можна зробити таку кримсько-татарську локацію. Ми запропонували. Спочатку це було скептичне ставлення, тому що вони пішли, подивилися, територія була дійсно занедбана. А зараз ми бачимо, це куточок кримсько-татарського народу тут знаходиться. Приємно те, що дійсно район стає зеленим. І от те, що сьогодні відбувається, це свято і це подія. Тому що із всього занедбаного воно приходить в такий куточок, де дуже приємно відпочивати. У нас район молодий, дуже багато дітей, тому це дуже приємно. Дуже важливо, що в столиці України, в такому красивому нашому місті Київ буде парк. Парк буде мати назву «Наш Крим» Безимхерем. І, звичайно, що дуже символічно для нас всіх, хто зараз проживає в Україні, не може поїхати в Крим на рідну батьківщину.